Побудуємо графік функції y дорівнює 3x плюс 4. Знайдемо такі значення аргументу, при якому y буде менше нуля. Дана функція є лінійною. Графіком лінійної функції є пряма. Для побудови прямої достатньо лише двох точок. Якщо x дорівнює 0, y дорівнює 3 помножити на 0 і плюс 4. Y дорівнює 4. Отримали першу точку А з координатами 0, 4. Якщо x дорівнює мінус 1, то y дорівнює 3 помножити на мінус 1 і плюс 4. Y дорівнює 3 помножити на мінус 1 дорівнює мінус 3, плюс 4 дорівнює 1. Отримали другу точку B з координатами мінус 1, 1. Перенесемо дані точки на систему координат. Точка А з координатами 0, 4 і точка Б з координатами мінус 1, 1. Получаємо дані точки. Ми побудували графік функції 3х плюс 4, але потрібно з'ясувати, при яких значеннях х y буде менше нуля. Для того, щоб y був менше нуля, пряма повинна лежати під вісю абсцис. Знайдемо точки перетину з вісю абсцис. Для того, щоб з'ясувати координати даної точки, розв'яжемо рівняння. 3х плюс 4 дорівнює нулю. 3х дорівнює мінус 4. Х дорівнює мінус 4 треті. Отже, точка перетину мінус 4 треті. Отже, Y буде менше нуля, якщо Х буде менше, ніж 4 треті. Отже, Y буде менше нуля при x менше 4, мінус 4 треті. Завдання виконано.